Одне з найбільших християнських свят – Різдво – наближається. Від цього дня починається відлік нового часу. Як готуються сумчани до свята та про які традиції варто пам'ятати, розповість Юлія Дачко. Різдво – одне із найдавніших українських свят. Із ним пов'язано чимало традицій та повір'їв. Ой, сліва я та і зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й обітала. Щедрий вечір, добрий вечір. На початку того, як розпочиналася свята вечеря, господар підкидав ложку куті до стелі, і скільки зернинок цієї каші прилипло до стелі, то відповідно стільки буде роїв бджіл чи народиться худоби. Наприкінці вечері залишали кутю і ложки біля неї для того, щоб померлі душі, які зазвичай прилітають на це свято, то могли вони скуштувати цієї страви. І якщо ложка була перевернута, то це гарна прикмета. Напередодні Різдва готують святу вечерю, до якої входить 12 пісних страв. Святкова сервіровка теж пройнята народними віруваннями. Перед тим, як накрити на стіл, під скатертину кладуть сіно, що символізує народження Ісуса Христа в яслах. Цариця святвечора – кутя, символ достатку та благополуччя. Запалюють і свічку, як символ світла та миру. Небо і земля славить народження Ісуса Христа. Однією з улюблених традицій залишається коляда. Колядники ходять по домівках, піснями прославляють господарів та їх дітей, бажають щастя, здоров'я, статків у родині та злагоди. Колядувати пішли і ми. Ой, кувала та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вспоминала діточок маленьких, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Різдво – свято оновлення та великої радості. Недарма кажуть, як приходить різдвяна новорічні свята, таким буде і цілий рік. Юлія Дачко, Олександр Сокол, новини СТС.